Серце моє гупало. Чим більше я думала про те, що могло початися на Замковій горі, тим більше в моє тіло випорскувалося адреналіну. Боже, у що я вляпалася? Я стояла біля споруди телецентру і поривалася прийти до тями. Але, здається, тями як такої в мене вже не було. Тобто іти не було кому, не було чим, ані куди, і головне – не було навіщо. Я боялася, що зараз Макс і хлопці теж будуть спускатися по сходах і щось накаже мені врешті перестати брехати собі і таки виконати те, що я справді хочу, щоб мене терзали і довбали ці кобильки. І я, що головне, не матиму більше щитів, щоб опиратися голосові правди. Я божеволіла. Одна частина мене намагалася всіляко обґрунтувати, чому я повинна тікати від безумної оргії з цими незнайомцями. Друга, навпаки, спритно показувала, що в основі цих ухилянь від правила ніколи не брехати, передусім собі, робити тільки те, що хочеш, лежать брехня і страх зробити те, чого справді хочеш – віддатися їм усім. Я не витримала своїх метань і кинулися бігти геть, подалі від цього місця і від цього божевільного роздвоєння. Решту часу я провела як на голках, чекала на Лорну. Коли я думала, що знову побачу її, цю людину, яка знає прості, але істинні речі, мені робилось нестерпно. Якби хтось у цю мить поклав мені мої внутрішні органи в руки, мовляв, ось тобі твоя печінка, а ось не викинь твоє серце, я б моментально відсмикнула долоні, і мої органи полетіли б на землю. От якими гарячими були вони в ті хвилі. Але оскільки вони були всередині мене, я не мала як остудити їх. І вони пекли мене, як щойно видобуті з п'єца керамічні вироби. Впродовж усіх цих тягучих хвилин в очікуванні Лорни, вони пекли мене і залишали опіки третього ступеня на поверхні моєї крові. Близько половини восьмої під лялькою почали збиратися неформали. Хлопці-дівчата, більшість із них виглядали молодшими за неї. Та публіка, що постійно ходить на вечірки важкої музики. Врешті-решт, без 28-ма з'явилася Лорна. Спершу вона не помічала мене, віталася із приятелями, цілувалася з приятельками. Я зауважила, що в середовищі цих строкатих папужок Лорна виглядає цілком доречно. Нарешті, слава Господу, вона помітила мене і підійшла. Я почувалася так, ніби чесно витримала розп'яття на хресті, і тепер санітари прийшли мене зняти звідти. Лорна сказала «привіт» і поцілувала мене в губи. Це вперше, чесно, вдруге, мене цілувала в губи дівчина. Я сама трішечки затягнула наш поцілунок, і коли відчула, що Лорна не втікає, це дуже тонке, дуже легке відчуття, з моїх плечей наче спав тягар усього того дня. Я зрозуміла, що Лорна теж рада мене бачити. Рада, що я вибрала прийти до неї. «Лорна», – сказала я, заглядаючи їй в очі, – «я все-все зрозуміла. Божевілля – це просто інша реальність. Всі жінки божевільні». «Ну да», – гмикнула вона, – «круто». «Слухай, у мене є каліпсол. Пішли на пролом, закинемося перед вечіркою. Тут все одно тільки за годину щось почнеться». Ні, ця дівчина була однозначно божевільною. Єдиним виходом для себе я побачила чесність. Я ніколи не пробувала наркотики. «Просто довірся мені», – сказала Лорна. Щось у її голосі збуджувало в мені сильні відгуки.
Я не могла пояснити, чому так стається, але з кожним її реченням «Таких, як ми, багато?» – спитала я, поза як уявила, що ми, посвячені у жіноче божевілля відьми, повинні становити певну касту. «Що, наріків?» – спитала Лорна. «Ні, відьом. Мало». «Круто», – сказала я. «Калік – це ключ», – сказала вона. «Тиша має колір. Пішли на пролом, я покажу, де вхід в інферно». І Лорна показала свою долоню, на якій гелевою ручкою було написано «Інферно». Містичний жах того, що відбувалося поруч із Лорною, змусив мене впасти в нервовий дріж, який межував з оціпенінням. «Сигарети маєш?» – спитала вона, виводячи мене з трансу. «Звідки вона знає, що я почала палити?» «Звідки ти знаєш, що я почала палити?» Лорна гмикнула. «Так маєш чи ні?» «Дві штучки?» Лорна задумалась. «Ладно, врешті вирішила вона. Пішли на пролом. А далеко це?» Лорна тільки поманила рукою. «Я побігла слідом, наче на мотузці. Думка про наркотик, що його мені доведеться зараз випробувати, наповнювала страхом, замішаним на цікавості і на збагненній радості. «Я не помру?» – спитала я в Лорни, поспішаючи за нею прискоком. «Як вона може так швидко ходити?» «Від кетаміну ще ніхто не вмирав», – сказала вона. Я подумала, що Лорна хоч і не бреше, зате може мати замало інформації для таких узагальнень. «Його для наркозу використовують», – додала вона, ніби це щось пояснювало. «А я зможу ходити?» «Півгодини будеш смирна, як на операції, а далі ми підемо на танці». Ми піднялися на пагорб навпроти пожежної частини неподалік від клубу. На пагорбі росли криві дерева. Кілька з них лежали повалені. По витоптаній траві й битих пляшках я зрозуміла, що тут часто люблять погуляти, посидіти. «Бачиш, Лорна підвела мене до цегляної стіни, проламаної в одному місці. Пролом. Ясно?» – сказала я. Лорна скинула свій наплічник і попросила мене посвітити їй запальничкою. Поки я невміло світила, раз по раз обпікаючи собі пальці, Лорна намацала одноразові шприци, баночку каліпсолу, потім флакон одеколону, пакети з ватою. І почала процедуру, від якої мої кишки скрутило спазмом страху. Лорна націджувала у шприц розчин із флакона, а далі, збивши кульки повітря в ньому, в один пухирець, випускала його разом із коротким струмінцем рідини назовні. Коли два шприци були готові, я відчула. Ще трохи, і я втрачу свідомість від хвилювання. Мене то облягали крижані хвилі жаху, то шпували гарячі бурунці збудження, лихоманило. Щоб якось собі зарадити, я розгледілася. З пагорба відкривалася панорама нічного Львова. Було холодно, я відчувала, що після безсонної ночі температура в мене вища нормальної. «Чого ти так трясешся?» – буркнула невдоволено Лорна. «Страшно», – зізналася я. «Наставляй дупу». Я відхилила полу пальто і приспустила брюки, оголивши сідницю. Я була в стрінгах, і те, що Лорна це побачила, забивало подих. Лорна вправним рухом протерла шкіру холодною від одеколону ваткою, і майже зразу я відчула укол. Щось туго впливло мені під шкіру,
з'явилося відчуття розпертя. Лорна висмикнула голку і, притиснувши місце уколу ваткою, наказала розтирати, щоб не було синця. У повітрі висів нав'язливий запах одеколону. Цей аромат мав би імітувати свіжість, однак зараз виражав крайнє напруження. «О Боже, що зараз буде?» – гупало в мені. Хвилювання було. По тому, скільки уваги й зусиль я приділила таким простим рухам, я збагнула, що мене взяло. В горлі з'явився незнайомий присмак. Навіть не присмак, а щось середнє між вібрацією і відчуттям жару. Я вдихнула дим від лорненої цигарки, і мене ледь не вивернуло. Я спробувала векнути, але шлунок був порожній. У вухах повис дивний свист, і тут же я зрозуміла, що мене таки добряче пре. Я не могла б пояснити, з чого я це суджу, окрім відчуття глибоко зміненого часу і простору. І тут почав осипатися світ. Шматочок за шматочком світ розсипався на щось, для опису чого бракувало слів. Я розуміла, що стою перед велетенською блакитною брамою у вигляді яскраво-червоного обличчя. Воно під моїм поглядом почало деформуватися, і я опинилася в трамваї. Це був особливий трамвай. Всі пасажири їхали, лежачи у спеціальних кріслах, дивлячись на стелю. У трамваї було вимкнене світло, ніби це був нічний потяг. І тільки відблиски вітрин підказували, що ми рухаємося містом, скоріш за все, його пішохідною частиною. Усі лежали мовчки і нерухомо. Я відчула, що можу керувати рухом цього трамвая. І трамвай поїхав до оперного театру. Я побажала, і трамвай почав підійматися вгору, по стіні театру. При цьому сила тяжіння збільшилася, а її напрям відносно трамвая залишився тим самим. Мене вдавило в ложе, але я злякалась, що можу випасти з трамвая. Тим більше, що, як виявилося, в нього немає даху. Трамвай зробив мертву петлю, у верхній точці якої я відчула, що випадаю з ложа і втратила контроль над трамваєм. Далі він плавно рушив власним маршрутом. За вікном я бачила дивні закутки Львова. Всі вони були мені добре знайомі, але чомусь я ніколи не могла віднайти їх наяву. Врешті трамвай в'їхав прямо в клуб, куди ми мали піти на танці. Мене здивувало, як може трамвай заїхати у приміщення, де немає рейок. Тоді я повернула голову і побачила, що ніякого трамвая немає, а я лежу посеред танцполу прямо на підлозі. І чим довше я лежу, тим більше я вгрузаю в цей майданчик, мов у м'яку піну. Я долаю певну мембрану і опиняюся в яскраво освітленій невеличкій кімнатці без вікон і дверей, обитій піногумою або схожим матеріалом блакитних і зеленкуватих тонів. Сюди можуть потрапляти тільки ті, хто вміє ходити крізь стіни. Якийсь час я лежу на цій піногумі, а потім мене переймає страх, що я назавжди залишуся тут, без вікон і дверей, настільки реальною є ця кімната. Але знову починається рух, і мене плавно засмоктує спиною вперед і ще глибше. Я опиняюся на концерті невідомої мені групи, яка грає найдивнішу музику в світі. Я пробую зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок між мною та цією групою і доходжу висновку, що моя поява тут і існування цих людей пов'язані химерною сув'язю.
Потім до мене доходить. Ця група існує тільки для кетамінщиків. Єдина можливість потрапити на їх виступ – закинутися кетом. Я хочу знайти Лорну і бачу ворота з написом «Інферно». Саме в них в'їжджаю на своєму невидимому лежачому транспорті. Я не можу надивуватися реальності всього, що відбувається. Воно нереальне, воно гіперреальне. Переді мною з'являється Лорна. На мене спадає розуміння. Ось свята, істинно свята людина. Така свята, про яких потім складають життя. Біля Лорни дві високі темні постаті. Я дивлюся на них, і мене затягує кудись у безлюдну пустелю. Я знову пробую віднайти Лорну. Вона їде поруч, ми лежимо на ескалаторі у метро. Лорна ловить мене за руку, я чую її доторк. Дуже повільно перед моїми очима вимальовується щось сіре. Я розумію, що дивлюся на нормальний світ. Ми тримаємо одна одну за руку. Отже, все це дійсно було. Через безкінечно невизначений проміжок часу я розумію, що дія препарату йде на спад. Зауважую, що наші з Лорною пальці переплетені. Це дає впевненість, з'являються проблиски нормальної свідомості. Ніби робот, я встаю і пробую ходити. Лорна теж встає, і ми спускаємося до лялькового театру, орієнтуючись на звуки рокотеки. Мовчимо. При вході нас зупиняє охорона. Ми ще живемо в іншому часі, в іншому просторі, а тут з нас вимагають платити за вхід. Я дістаю гроші, Лорна робить надто повільний жест пальцем, мовляв, одну хвилинку, і довго-довго, нереально довго, і просто нестерпно повільно шукає щось у наплічнику. Дістає звідти якісь зошити, зошити падають із її нечутливих рук, із зошитів висипаються вкладені сторінки та ксерокопії, розлітаються по цілому фойє, Лорна починає збирати їх так само повільно, потім вона завмирає, каже «гу», і знову починає шукати щось у наплічнику, витягує нові зошити. Я бачу, охоронці нервуються, вони розуміють, що ми обдовбані в жопу дві дури, ледве тримаємося на ногах. У нас задерев'янілі язики, і я можу їм тільки сказати «зммжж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 ж
Все це повисає у повітрі, я відчуваю страх, що зараз нас здадуть міліції. Нарешті Лорна дає білетерові 2 флаєри, що дозволяють пройти на третину дешевше. До моїх вух долітають фрази охоронців. Блять, наркоманки йобані, зовсім совісті не мають. У підвалі біснується натовп. Ми протискаємося крізь гущу розпашілих тіл. Наші рухи схожі на рухи пластикових ляльок. Мовчки сідаємо у самому кутику приміщення і мовчки палимо цигарки. Я дивлюся на мобільний. 20 пропущених викликів, з них 11, Йостик, 7, мама і 2 тато. Та головне для мене зараз час. Від моменту ін'єкції пройшло якихось 50 хвилин, а здається вічність. Починає грати повільна музика з приємним заколисуючим ритмом, і Лорна тягне мене танцювати. Це щось депресивне з надірваним жіночим вокалом. Йостик збирає таку музику. Лорна обіймає мене за талію, а я її за плечі. Ми похитуємося в такт і поступово тулимося одна до одної все тісніше. В темряві клубу на нас ніхто не звертає уваги.
Я відчуваю, як енергетичні потоки проходять крізь нас. Лорна свята, я знаю. Я буду такою ж, вирішую я. Цілую Лорну в засос. Коли танець закінчився, я відчула себе майже в нормі. Був дивний похмільний стан, але він не впливав на те, як і що я роблю. Я сказала Лорні, що їду додому. Вона ніжно обійняла мене на прощання, все-таки загальмованість триває. Дорога додому нагадувала пробудження із затяжного насиченого сну. Поки я підіймалася сходами на свій 7-й поверх, з мене вивітрювалися всі мої уявлення про те, як я, нова я, тепер повинна поводитися з батьками і взагалі зі світом. А коли я дзвонила у двері, то відчула себе вже геть старою собою, заляканою і скутою. Удома, поки я роззувалася та скидала пальто, мені виписували по всіх фронтах. Все було навіть гірше, ніж я чекала. Бабця злягла в ліжко з серцем, розхвилювалася, що мене довго немає. Бабця вирішила, що я вагітна від когось непутящого і боюся признатися їм, тому втекла з дому. Цю версію, поки мене не було, вона постійно прокручувала батькам в голос. Мама вже плакала, тато був заведений. Але я не мала сил щось пояснювати їм. Пішла у ванну, вмилася, пішла на кухню, почала собі гріти їсти. Поки я їла, на кухню прийшла мама. Сіла на найнижчий стільчик, такий для ніг, і стала дивитися на мене знизу вгору повними сліз очима. Я не зважала. Мама, побачивши, що я не звертаю на неї уваги, стала шльохати носом, почервоніла і розривілася. Я не витримала і сіла біля неї на підлогу, щоб бути ще нижче, ніж вона, і самій дивитися на неї знизу вгору. «Мамочка», – заспокоювала я її, – «все буде добре, зі мною все в порядку». «Ти куриш?» – спитала вона крізь сльози. «Сьогодні вперше курила», – призналася я. «Скажи мені тільки чесно, ти вагітна?» «Ну що ти, мамочка, в мене якраз сьогодні перший день. Ти була з хлопцем?» «Ні, мамочка, ти що, я була з подругою». Мама наче трохи заспокоїлася. «Жанночка, ми так хвилюємося за тебе. Ти ще така маленька. Не хвилюйтеся, мамочка. Ми так хвилюємося за тебе, так хвилюємося». Мама... Хороша історія, каже Віра. Мені сподобалось. Але це тільки початок. Через день ми знову зустрілися з Лорною, і вона сказала, що її маму поклали в лікарню, і я можу пожити в неї якийсь час. А що, в неї тата не було? Ні, вона з 4 років росла без тата. А з мамою трапилося щось серйозне. Лорна така, що від неї неможливо нічого випитати, якщо вона не хоче казати. Я тільки зрозуміла, що Лорна з мамою не ладила. У себе вдома я пояснила, що хочу пожити з подругою. Вони, мої домашні павучки уперята, звикли, що їх мовчання, яке нормально мало б символізувати їхню згоду на мою волю вирішувати самі, насправді означає засудження мого вибору. Але я вже на ці натяки не зважала, спакувала речі, конспекти і поїхала ввечері до Лорни. Її квартира справила на мене незгладне враження. В тій хаті панувала атмосфера, як у кошмарному сні, де ще нічого не трапилось, але скоро трапиться. Якась напруга у повітрі. Коли я переступила поріг, мені здалося, що тут особлива тьмяність світла.
Лорна швидко потягнула мене на кухню. Мені відразу ж упали в око кілька використаних шприців. Вони лежали на холодильнику, на підвіконні, а на столі десь 4 ватки з обламаними кінцями ампул впереміж з крихтами хліба і недопитими горнятками. У заваленій горою немитого посуду кухні висів тютюновий дим. Видно було, що тут постійна неохайність, не тільки за відсутності господині. Я зрозуміла, що Лорна з мамою живуть значно бідніше, ніж ми. Лорна налила води в кавоварку, досипала свіжої кави і почала порпатися в холодильнику. Магнітофон на підвіконні грав щось жваве і крикливе. В цій обстановці я почувала себе некомфортно. Я почула, як у сусідній кімнаті хтось щось сказав і спитала: «У тебе є гості?» Лорна припинила вовтузитися в холодильнику. «Немає». Я чомусь стрепенулася. «А хто в тебе в сусідній кімнаті?» «Нікого, кіт». Але кіт звичайної дворової масті сидів біля батареї і дивився крізь стіну в сусідню кімнату. Лорна буркнула щось типу «заїбало, блядь» і зробила музику гучніше. Чомусь мені стало страшно. «Коротше, є борщ, є гречка, є консерва». Вона витягнула з холодильника у зворотному порядку консерву з тавриди, банячок з гречкою і борщ. «Зроби з цим щось». Я поставила борщ грітися і спитала, де можна переодягнутися у щось хатнє. Лорна повела мене вузьким коридорчиком до своєї кімнати, торкаючись по ходу різних дверей і бурмочучи: «Тут ванна, тут параша, тут Машка спить, туди не ходити, тут моя кімната». Я опинилася у захаращеній комірчині, посеред якої стояло старе пружинне ліжко з неприбраною постіллю. Підлога була завалена книжками, компактами і касетами упереміж із брудним або майже одягом, скрученим у клумки. З дешевої люстри звисала якась химерна прикраса з капронових пляшок. Я встигла побачити ще щонайменше 2 зігнуті пластикові пляшки, з яких безумовно курили драп. «Дати тобі одяг?» – спитала вона. «Не треба». «Чому у тебе такий безлад?» Лорна змовчала і тільки дивилася, як я перевдягаюся. Від тьмяного світла в цій хаті мені почали боліти очі і голова. Атмосфера квартири давила на мене. Хоча магнітофон на кухні грав майже на повну гучність, мені здавалося, що він звучить десь дуже далеко і не здатний збовтати цю в'язку тишу, на яку, мов, на липучку для мух, падали і залипали звуки. Поки я перевдягалася, Лорна стояла поруч, підперши стіну, і дивилася на мене з-під лоба. Я дещо демонстративно скинула трохи тіснуватий лівчик і повернулася до неї. Нібито роздивлялася, де лицевий бік футболки. Нібито це нічого не означало. «Тобі подобається дивитися на мене?» – спитала я з напускною грайливістю, тому що насправді мені було дуже незручно під її поглядом, що ковзав по моєму животу, по персах, по шиї. Лорна змовчала. Поки я одягала футболку, вона озвалась, передражнюючи мою фальшиву інтонацію. «Тобі подобається прикидатися дурочкою?» У грудях запала образа. Я відчула, як червонію. За кого вона мене має? «Чому ти все тримаєш у собі?» – спитала вона після ще одної паузи. Я відчула, що на мене психічно давлять. Сіла на край ліжка, стримуючись, щоб не розплакатись. Я йшла до неї, як до коханої людини, а вона зі мною. «Ти не можеш бути щирою. Ти фальшивка», – сказала вона. «Іди нахуй», – не втерпіла я, і враз відчула, як стало легше. Між нами спалахнув контакт, і напруженість з боку Лорни зменшилась. Пітьма, що наповзала на нас із тьмяного світла кімнати, наче відступила. На кухні ми мовчки їли борщ. Я думала собі, що для Лорни важливим поняттям був контакт.
Я часто чула від неї це слово в дуже різних випадках. Фактично, вона завжди керувалася контактом, пливучи в людському морі, без жалю посилаючи нахуй усіх, з ким у неї цього контакту не було. Контакт – це щось особливе у стосунках, тонкий момент взаємної довіри. Людям, з якими в неї контакт, Лорна давала певного роду аванс на спілкування. Лорна казала, що зі мною в неї контакт, і вона відчуває мене. Інакше ніколи б не запросила сюди, на квартиру. Лорна справді тонко відчувала мене. Вона відчула, що я була несправжньою в своєму недоречному кокетстві. А коли я повелася спонтанно, послала її, вона вибачила мені. Тому я знаю. Але Лорна була якась не та. Вона тільки махнула рукою і скривила міну, буркнувши «не хочу». Щось її турбувало. Вона ніби дослухалася до чогось. Коли я почула, як у коридорі скрипнув паркет, мені по шкірі продер мороз, стало лячно. Лорна дивилася на двері в коридор. Здавалося, її вуха ворушаться, майже так само, як у кота, що насторожено вдивлявся туди ж. Тепер скрипнув паркет у сусідній кімнаті. Там хтось був. З крана дзюрчала вода. Я його швидко закрутила. Прибрала гучність у магнітофоні і стала прислухатися, чи не почується той звук знову. Лорна дивилася тепер на мене. «Хто там у тебе?» – спитала я, відчуваючи, як наростає в грудях страх. Лорна мовчала. У квартирі ще більше потемніло, стало майже так сутінково, як буває, коли от-от знепритомнієш. Знову щось шаркнуло в кімнаті за стіною і скрипнула підлога. «Це миші в тебе», – почала я з полегшенням, аж коли знову рипнуло, на цей раз твердо. Як від поступу важкого чоловіка. У мене заворушилося волосся. Лорна вхопила мене за руку і стиснула так сильно, що я ледь не закричала. Її губи напружились, вона незмигно дивилася на дверний отвір. «Дай звук в магнітофоні», – процідила вона крізь зціплені зуби. Але мене, мов, паралізувало. Магнітофон стояв за метр від мене, та я боялася потягнути руку до нього, боялася відірватися від Лорни. Тут я побачила у віконній шибі віддзеркалення порожніх коридорних дверей, і це налякало мене більше, ніж аби я там гледіла чиюсь постать. Я пискнула і притиснулась до Лорни. «Сука, блядь, Жанка, включи звук в магнітофоні, дура йобана, блядь!» Цього разу я без роздумів вімкнула звук на повну котушку, і дурнуваті електронні чвакання японського хіп-хопу вірвалися у згусле повітря кухні. «Ходять тут всякі, блядь», – поцідила Лорна, все ще дивлячись на двері в коридор. Потім труси пропадають. Дурна фраза насмішила мене, і я коротко реготнула. Страх не минув, але смішно стало теж. Кіт змінив позу, сів стовпчиком і обгорнув себе хвостом. За якийсь час він ліниво потягнувся лапами і пішов понюхати, чи щось нового, бува, не з'явилося в його мисочці. Лорна підхопила кота на руки, стала тулити його до себе, цілувати йому морду, примовляючи щось пестливе. Кіт терпляче, хоч і з помітним презирством, приймав поцілунки, поки врешті не вирішив, що з нього досить, і не втік прямо з рук десь у темряву коридору. Особисто я переступити поріг кухні все ще не зважувалась. «Що то було?» –
«Можеш сказати?» – видавила я з себе хрипко. «То було йобане чмо», – відповіла вона, копіюючи мою хрипоту, і ми розреготалися. «Будеш кетамін? В мене є». «Може, не треба нині?» – несміливо попросилася я. «Як хочеш», – відповіла Лорна з байдужілим тоном, наче я вмить стала для неї безінтересною. Її синьо-зелене обличчя наштовхнуло мене на висновок, що з часу, як її маму поклали в лікарню, Лорна собі в кетаміні не відмовляла. Того вечора вона більше про кетамін не згадувала, і, слава Богу, без мене колотися не збиралась. «Не колися більше», – сказала я їй того вечора, – «тобі це не потрібно». «Це не твоя справа», – відрубала вона. «Розкажи мені про Йостика. Тобі подобалось з ним трахатись? Як ви з ним це робили?» Мені здавалося несправедливим, що я повинна вивертати душу, а Лорна нічим не ділиться. Я знову спробувала повернути нас до якогось. «Я, може, теж буду щирою, коли прийде момент, а не коли хтось буде просити». «От зараз ти вже лукавиш, ти не будеш щирою». «Звідки ти знаєш?» – мене її впевненість напрягла. «Бо ти не вмієш бути щирою. Тобі треба вчитися біля мене. Я вмію». І коли прийде момент, спонтанний момент, я буду щирою. А ти в цей момент будеш із пальцем у жопі, ясно? «По-моєму, ти хитруєш», – сказала я, бо справді ця її позиція мені здавалась непрозорою. «По-моєму, це ти хитруєш», – відрубала вона. «Я свята, я твоє дзеркало, розумієш? Я бачила Бога й ангелів. Тепер я чиста. В мені ти бачиш свої недоліки, не мої. Ти зажата. Ти обманщиця і хамелеон. Я витягну всі твої недоліки на поверхню. Ти побачиш, що ти в гріху. Коли ти переконаєшся, що погрузла в гріху і фальші, то зможеш змінитися. Зможеш бути, як я, відьмою, святою, ким завгодно». Я почула себе несправедливо ображеною. «Ні, Лорна, по-моєму, ти граєш на почуттях. Ти добре знаєш, ти для мене дуже важлива і користаєшся цим». Вона презирливо гмикнула. «От, бачиш, так ти захищаєш свої слабкості. Виправдовуйся. Ти не живеш по закону відьом. Ти обдумуєш все наперед. Ти будь-що хочеш перемогти, ти фальшивиш. Коли ти фальшивиш, у нас пропадає контакт». Це були страшні слова. Вони ранили в саме серце. Горло стиснулося від сліз. «Ну чого ти така зі мною?» – видавила я крізь плач. «Чого ти така зла?» Серце Бога далеко, не збагнути його простим смертним. Я втратила над собою рештки контролю і розридалася. Та Лорна і не думала втішати мене. Я заридала ще гіркіш і пересіла з табуретки їй на коліна. Я хотіла стати маленькою-маленькою, щоб вона мене могла тримати на долонях і колисати. Я панічно обіймала її, боялася, що вона буде відпихати мене, і тому тулилася ще сильніше. Лорна стримано пригорнула мене, стала гладити по голові, промовляючи:
все буде добре. Головне – бути чесною із собою. Головне – бути чесною, не стидатися того, чим ми є. Ці слова подіяли на мене, як удари батогом, і я мало не завила з муки, яку мені з невідомих причин завдавали ці слова. «Не муч мене!» – схлипувала я крізь ридання. «Ти сама себе мучиш. Я допоможу тобі, якщо ти хочеш подолати це. Скажи, ти хочеш, щоб я повела тебе до світла?» «Не знаю». «Жанка, ти уникаєш відповідальності. Скажи твердо, так чи ні? Щоб я знала, як нам далі будувати стосунки». Я знову завила. «Як нам далі будувати стосунки?» Ці слова мене вбили. Я вже не могла більше плакати, я тільки здригалася в колючих, твердих-твердих обіймах своїх ридань. «Добре». «Тобто так?» «Так». «Що так?» «Проведи, схлипую, проведи мене до світла». Лорна усміхнулася, і враз її обійми перестали бути чужими і холодними. Я відчула, як мене переповнює її любов. Я майже очима побачила, як її любов у вигляді білуватого світла входить в моє тіло. Прилив гострої ніжності до Лорни пройняв мене від самого нутра і аж до пальчиків на ногах. Я почала пристрасно обціловувати її обличчя. «А йобане чмо сюди не зайде?» – спитала я пошепки. «Ні», – відповіла вона, – «теж пошепки, сюди ні». І ми притиснулися одна до одної ще міцніше. Вранці наступного дня ми вмивалися разом, і Лорна сказала мені: «Я зрозуміла корінь твого фальшу. Ти дуриш людей своїм виглядом». Вранці я сприймала такі заяви спокійніше, тому тільки поцікавилася, з чого вона це взяла. «Ти створюєш в уяві людей оману своїм одягом, своєю зачіскою, макіяжем. Ти хочеш, щоб тебе приймали за іншу, ніж ти є. Це обман, а всякий обман служить сама знаєш кому. З цим треба покінчити. Подивись на мене. Яка я всередині, така і назовні. Я не соромлюся цього». Я в цей час милася перед нею у тазику. Я робила це демонстративно, показуючи, що мені не залежить на її думці, тобто не обманюю себе, що це має якесь значення, і що мені справді хочеться в глибині душі, аби вона бачила, як я це роблю. «Що мені треба зробити?» спокійно спитала я. «Постригтися, відмовитись від макіяжу, змінити стиль одягу. Наразі цього досить. Тобі не подобається довге волосся? Воно брехливе. Давай я підстрижу тебе». І Лорна, як була мокрою і голою, вискочила в коридор і повернулася з ножицями. «Ой, що ти надумала?» – я навіть не встигла заперечити, коли побачила в її руці добрий шмат свого волосся. Фіть-фіть, іще пару пасом впало на підлогу ванної. «Я буду чесна із собою, я це витримаю», – повторювала я, поки Лорна карнала мене на свій розсуд. Те, що вийшло з-під її чікання, – викликало в Лорни захоплений зойк, схожий на крик якогось птаха. «Модно!» – викрикувала Лорна, захоплена моєю новою фризурою. «Вау, як модно!»
«Якщо їй подобається, значить мені теж подобається», – думала я, дивлячись в люстро на жалюгідні пістрюхи, що стирчали нерівними кінцями на всі боки моєї голови. Далі прийшла черга одягу. Вибір Лорни впав на зелену сукню її мами із старомодної дешевої матерії. Сукня сиділа на мені не найкращим чином, особливо обвисаючи на животі. Я поглянула на себе в дзеркало і вжахнулась. Це була катастрофа. Якби Лорна сама не вдягалася так само божевільно, я подумала б, що з мене безсовісно знущаються. Дякувати Богу, Лорна дозволила взути мені мої мешти. Ми домовилися зустрітися після пар о 16:30 біля театру юного глядача, де в Лорни відбувалися репетиції. Лорна ходила до театральної студії. Після репетиції ми з нею мали піти до якихось приятелів слухати музику. Такого сорому, якого я зазнала в університеті через свій вигляд, за своє свідоме життя я ще не мала. Я ледве стримувалася, щоб не зірвати з себе цю дурну, безформну хламиду, яку до мене носила стара, некрасива жінка. Мені здавалося, ніби мене вигнали з хати батьки, я бідую, ходжу по людях, вдягаючись у чуже дрантя. Я хотіла додому, хотіла знову стати собою, заплести волосся в косу. Коли я згадувала, що Лорна постригла мене, на очі наверталися сльози. На мене і так витріщався весь. На мобільний продовжували приходити виклики від Йостика, валили смски. На дзвінки я не відповідала. Повідомлення холоднокровно стирала, не читаючи. Я вирішила йти до кінця. Але не витримала. Одягла пальто і так просиділа всю третю пару в душній аудиторії. Згадки про Йостика, що зринали у зв'язку з цим пальтом, роздирали мені душу. Коли ми зустрілися з Лорною, я зрозуміла, що боюся сказати таке, що може їй не сподобатися. Боюся зрадити себе чимось. Це було явним ухиленням від відьомського правила, та я не могла нічого зробити із собою, тому вирішила бути чесною, принаймні в тому, що я безсила щось змінити на даний момент. Ми мовчки йшли у невідомому мені напрямку, звісно, вела Лорна. Я хотіла порушити мовчання, хотіла поговорити про щось тепле і добре, що було між нами вночі. Ніяких ніжностей, але, безумовно, певний контакт був. «Мені було дуже добре з тобою вночі», – сказала я. Лорна гмикнула. Сьогодні вона була похмурою, навіть чимось озлобленою. «Лорна, я тебе дуже люблю», – вона знову гмикнула. «Але ти деколи така далека». Лорна не відповідала. Важкий тягар знову здавив мені груди. Раптом я здогадалася, у чому може бути причина похмурого настрою Лорни? «Це через Йостика?» – спитала я. «Сука, блядь, я йому покажу», – процідила вона з ненавистю. «А що він тоді тобі сказав?» «Неважливо. Гемор мені заплатить за це». Лорна називала Йостика не інакше, ніж геморой. Я особисто з Йостиком вирішила перервати всі стосунки. Лорна ж про щось із ним бурхливо листувалася.
І ще вона обмовила, що випадково перетнулася з Йостиком на вулиці. Саме ця зустріч і стала причиною Лорниної люті. Мене дивувало і непокоїло те, як швидко близькі їй люди ставали об'єктами її ненависті. Від цього я почувалася невпевнено, захотілося змінити тему. «А хто ці друзі, до яких ми йдемо?» «Ми йдемо до одного, всі решта пустишки. Він відьмак, дуже крутий відьмак. Можеш розповісти мені, що це в тебе вчора по хаті ходило?» «Можу», – як не дивно озвалась вона. «А що ти хочеш почути?» Я згадала паралізуючий жах, який накотив на мене, коли щось ходило в сусідній кімнаті, а потім по коридору. «Воно живе у тій кімнаті, куди ми не заглядали?» «Ага. Але вночі воно виходить. Воно небезпечне?» Лорна поглянула на мене своїми дивними, по-котячому зеленими очима. «Воно шумить вночі. Моя Машка дуріє від цього. Ми спимо при ввімкнутому світлі. Це через нього твою маму в лікарню поклали?» Вона задумалась. «Можливо. Деколи воно торкається тебе, коли ти спиш». Більше мені говорити на цю тему не хотілося. Якось дуже виразно пригадався той холодний кошмар, до якого я доторкнулася в неї на хаті. Подумала, що сьогодні знову доведеться ночувати в Лорни, і зробилося по-справжньому лячно. Я спробувала забути про страх, переключити увагу на зовнішній світ. Ми йшли старою вуличкою. Синьо-сірий колір кам'яниць контрастував із яскраво-жовтим кленовим листям, що ледь не по коліна завалило тротуари. Я сплела свої пальці з її, а потім швидко нагнулась і поцілувала в губи. Лорна усміхнулась. Контакт. Ми йшли, тримаючись так за руки, вздовж важких сірих стін, шурхотіли листям під навислим небом. Зараз йобане чмо здавалося не страшним, але його реальність, його небезпечність – робили світ моторошно таємничим. Це осіннє світло, ці хмари, це листя – все дихало загадковістю. Ми завернули у пропахлий котячими стяками двір і піднялися по сходах на третій поверх. У квартирі вже було п'ятеро людей, троє чоловіків і дві дівчини з жахливим макіяжем. Чоловіки, хоча на вигляд різні, все ж мали дещо спільне. Напевне, то був певний вираз в їхніх очах або відтінок шкіри. Принаймні, щось групове було виписано на їхніх обличчях. Уся компанія розмістилася на великій канапі і двох фотелях. Вони курили цигарки, струшували попіл у переповнену попільничку, що стояла на низькому журнальному столику між фотелями і диваном. Поряд лежала запакована пачка шприців і розпечатана коробочка з ампулами. Я здогадалася, що це кетамін. З потужної аудіовежі неголосно лунала похмура тягуча музика, сповнена жіночого вереску, металевого брязкоту, неприємного скреготу і моторошних відлунь. Я одразу відчула, що ці люди настроєні проти мене. Я між ними чужа. Лорна своя, а я зайвий придаток. Але я вже не могла опиратися ситуації. Я привіталася. Всі кивнули у відповідь.
Ніхто не представився і не спитав, як мене звати. Чоловік, якому вже було десь 50, почав ладити шприци. Він був на 20-25 років старшим за інших, але вдягався, говорив і поводився приблизно так само, як і ті молоді. Ще раніше я збагнула, що то і є відьмак, про якого казала Лорна. Нічого дивного в його некрасивій зовнішності я не помітила, та все ж вчувалося щось недобре довкола нього. Розмовляючи з Лорною, він дивився тільки на неї. Я ж була пустим місцем. Говорили вони про Йостика. «Мені треба полякати одного придурка», – говорила вона цьому старому. «Реально так полякати. Можеш навіть покалічити. Мені пофігу. Він заслужив, придурок довбаний». «Спробуємо», – відповідав старий. «Це не той бува, якого ти приводила із собою?» «Той самий. Гемор, короче. Заїбав, бля, замочила б суку», – просичала вона. Мені стало жаль Йостика. Він не заслуговував на ту ненависть, яку на нього обрушувала Лорна. Але я нічим зарадити не могла, бо зрозуміла, що Лорні справді краще не переходити дороги. У цьому неприємному товаристві мені було незатишно. Це ж я вирішила намагатися бути спонтанною. Чудово розуміла, що Лорна привела мене сюди неспроста. Це було ще одне випробування для мене. Вона спостерігала за мною. Кожен мій рух вона глибоко відчувала і точно знала, коли я є сама собою, а коли імітацією. Я сіла на диван поруч із довгокосою білявкою з густо обведеними тущу очима. Білявка була вся в чорному, тільки міні-спідничка була дитячої рожевої барви. Ця наївна спідничка разюче контрастувала із важкою косметикою білявки.